Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу UA Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Мене звуть Максим Бондарєв. Це проект «Тема дня». Працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Це номер нашої студії. Можете дзвонити та ставити свої запитання нашим гостям, або можете писати нам на Facebook-сторінку телеканал UA Донбас. Саме так вона називається. Будемо і там намагатись реагувати на ваші повідомлення. Окрім них, можете надсилати інформацію про ті події, які відбуваються у вашому населеному пункті. Їх, можливо, будемо висвітлювати у нашій передачі або знімемо про них сюжети. Телеканал UA Донбас у Фейсбуці. Що ж, в уряді планують посилити заходи безпеки для боротьби з коронавірусом. Все через щоденне зростання кількості хворих на COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10-ту ранку сьогоднішнього дня в Україні 804 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. З них 20 летальних, 13 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 135 нових випадків. У Донецькій області наразі 7 підтверджених випадків захворювання на коронавірус, у Луганській таких 3. Як саме у Кабінеті міністрів планують посилити заходи безпеки для боротьби з коронавірусом, давайте подивимось далі. Під час карантину, який триватиме до 24 квітня 2020 року на всій території України, серед внесених нових змін діятиме заборона на перебування в громадських місцях без вдягнутої маски чи респіратора, переміщення групою осіб більш ніж 2 особи, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей, перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 16 років, без супроводу повнолітніх, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності, відвідування спортивних та дитячих майданчиків, проведення всіх масових, культурних, розважальних, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів, у яких бере участь понад 10 осіб, крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади та органів місцевого самоврядування тощо. Як на місцевому рівні впроваджуватимуть можливі зміни, поговоримо з Ольгою Алтуніною, депутаткою Слов'янської міської ради. Пані Ольго, доброго вечора. Звук пропав, я вас не слышу. Пані Ольго, почули вас. От скажіть, будь ласка, після того, як все ж таки рішення Кабінету міністрів, воно з'явиться на сайті Кабінету міністрів, як це впроваджуватимуть в життя? От якось ці можливі обмеження будуть впроваджувати в життя на рівні міста? Чи потрібно буде, наприклад, міській раді приймати якісь додаткові рішення або виконавчому комітету якісь рішення додаткові приймати? Чи все ж таки постанова уряду, вона матиме вищу силу? Еще раз добрый день. Хочу сказать о том, что на сегодняшний день, во всяком случае, и мне, и многим жителям непонятно, почему это происходит. С одной стороны, мы ужесточаем меры, а с другой стороны, мы даем возможности рынкам открываться. Речь идет о том, что у людей нет денег, и нужно, наверное, дать возможность ломбардам работать, и миллион еще подобных вопросов. О том ужесточении, о котором вы говорите, постановление, которое еще не опубликовано, которого еще нету, но мы к нему уже готовы. Во всяком случае, сегодня на комиссии рассматривалось в Славянском городском совете, рассматривался вопрос об открытии рынков, и этот вопрос переложили до 7 апреля. Ну, скорее всего, два рынка будут открыты, потому что нужно продавать посевной материал и так далее, и корма для животных. Я не думаю, что городскому совету необходимо будет принимать какие-то дополнительные решения, хотя это нужно будет пропустить через соответствующую комиссию, но я думаю, что городской совет вправе сам, допустим, больше ужесточить, но не смягчить те мероприятия, которые указаны в постановлении Кабинета министров. А чи плануються якісь ужесточення, та, от як ви сказали? Чи планує щось ще приймати ваша міська рада? Ну, а в ужесточенні, наскільки я знаю, річ точно не йде. Потому что в нашем городе очень много мелкого бизнеса, которые в основном работают на рынках, и для них очень важна эта работа. И фактически мы весь город оставили без работы. Поэтому для нас важна, во-первых, работа маленьких предприятий, и об ужесточении речь, в принципе, не идет пока. О большем, нежели будет постановление Кабинета министров, а само постановление Кабинета мы, конечно же, вынуждены будем выполнить. К счастью, на сегодняшний день в Славянске
нету случаев заражения, но 9 было подозрений. Вот 9 недавно уехала ли эти образцы в Киев, и мы надеемся, что пока наш с эта беда не коснется пока. Скажіть, будь ласка, пані Ольго, змінами до постанови пропонується заборонити перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 16-річного віку без супроводу повнолітніх. У мене до вас таке подвійне питання. Що в першу чергу вважати громадським місцем? І чи взагалі дотримуються слов'янці правил карантину за вашими спостереженнями? Что касается общественных мест, то этот термин единожды упоминается в украинском законодательстве и касается ограничений использования тютюновых, не помню, как на русском языке это слово, тютюновых вырубов, и там написано, что это те места, где пребывает какое-то количество людей, в том числе, там, допустим, стадион, это может быть закрытое помещение, здание, сооружение. То есть речь не идет об улицах, площадях, скверах и так далее. То есть речь идет чаще о закрытых каких-то помещениях. И в этом законе написано, что орган местного самоуправления, имеется в виду город, село, поселок, своим решением может дополнять этот перечень мест. Будет ли такое решение в Славянске, будет принято, мы узнаем в понедельник или во вторник, но пока так вопрос не стоит. По поводу 16-летних, сложно сейчас, весна, не представляю, как их родители удержат дома и как они будут их сопровождать, вот честно, я себе слабо это представляю, но мы видим на опыте других стран, которых коснулось это горе, что нам придется какое-то время посидеть дома, и придется и молодежи, и подросткам объяснить, и эта задача будет родителям объяснить, почему им нужно посидеть этот период дома. До речі, 17 березня Верховна Рада ввела адміністративну відповідальність за порушення правил карантину. Сьогодні поліція Донеччини повідомила на своєму сайті, що ними зафіксовано 207 порушень правил карантину. Вже є перші судові рішення відносно осіб, що проігнорували вимогу закону. Четверо суб'єктів господарювання у Маріуполі, Краматорську, Слов'янську, Костянтинівці і Мар'їнському районі оштрафовані на загальну суму 102 тисячі гривень. Більшість з них здійснювали торгів непродовольчими товарами. Пані Ольго, от питання до вас. Зараз як дотримуються вимог карантину різні заклади, наприклад, харчування, різні магазини і загалом громадяни? Як вони себе поводять? Я вам скажу, що на самом деле заклади харчування, як ви сказали, вони у нас не працюють, але я знаю ряд магазинов, которые продолжают работать. Возможно, до них еще не дошла полиция. Возможно, это вопрос даже, знаете, больше ответственности, вопрос больше, наверное, совести, каких-то моральных принципов. Я понимаю, что всем на сегодняшний день нужны деньги, нам всем хочется зарабатывать, но я тоже бизнесмен, и я приняла там волевое решение, я свой бизнес закрыла, я понимаю, что это о безопасности и работников, и о безопасности тех людей, которых мы обслуживаем, потому что это сфера обслуживания. Поэтому, обращаясь ко всем субъектам хозяйства, они... Пожалуйста, придерживайтесь карантинных мероприятий. Скажіть, будь ласка, пані Ольга, у Слов'янську триває голосування за проекти бюджету участі. Що буде з цією програмою в цьому році? Тому що зазвичай ця програма, вона супроводжується різними заходами святковими, різними зустрічами. Ну, зокрема, наприклад, коли їх оголошують переможці. От що буде з цією програмою в цьому році? В этом году мы вынуждены были перевести свое голосование только в электронный вид, потому что вот в бумажном виде, как мы обычно делали, это происходило в ЦНАПе, это так много людей туда приходило, особенно возрастные люди, которые не очень умеют пользоваться электронными сервисами. Это было достаточно большое скопление людей в Центре предоставления административных услуг, и мы, понимая условия карантина, перешли лишь на электронное голосование, и я, к моему удивлению, и скажу вам, что очень хороший результат, что мы в этом году собрали в электронном виде голосов больше, нежели в прошлом году, когда не было карантина. То есть большая часть людей сидит дома, они интересуются тем, что происходит в городе, они мониторят странички Фейсбука, которые там говорят о том, что бюджет участия, такая программа есть, они изучают, они пробуют голосовать. В этом году добавились новые возможности с помощью Вайбера, Телеграм-ботов проголосовать. И рост голосующих сумасшедший просто. Понятно, что сегодня вопрос о финансировании этих победителей стоять не будет до окончания карантина. То есть наша задача проголосовать и определить победителей уже после окончания всех карантинных мероприятий. Если бюджет города будет в состоянии это все профинансировать, то, конечно же, это решение будет приниматься позже. Потому что объективно мы сейчас понимаем, что сейчас на часе точно говорить о таких финансировании таких проектов. Поэтому мы дождемся, надеемся, что все закончится хорошо, что наши города не пострадают, наши жители. Тогда мы сможем уже говорить о победителях бюджета участия, проводить массовые, как вы говорите, мероприятия и так далее.
Дякую, пані Ольго, за те, що долучились до нашої розмови. Ольга Алтуніна, депутатка Слов'янської міської ради, була з нами на зв'язку. Сьогодні на брифінгу в Міністерстві охорони здоров'я заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко розповів, для чого закликають носити медичні маски. Давайте послухаємо. Стосовно масочного режиму. Так, ми розуміємо, що маска не захищає людину. Це не засіб індивідуального захисту. В той же час ми рекомендуємо і наполягаємо без маски не заходити в заклад громадського, в громадський заклад, магазини, аптеки і інші там на робочі місця. Чому? Тому що ми вас всіх розглядаємо як потенційно інфікованих. Коли є маска на обличчі, виділення збудника, виділення біологічного матеріалу, який ми можемо містити збудник, зменшується і не досягає 1,5 метра, а може виділятися не більше, ніж на 10-15 сантиметрів. Тому, коли не будуть дотримуватися інші вимоги, наприклад, соціальної ізоляції, маска на обличчі людини, яка ще, можливо, без симптомів, але вже може бути інфікованою, і виділяти збудник віруса значно зменшує ризик інфікувати інших людей. Тому маску ми рекомендуємо надягати саме з цією метою. Хотів би також звернути увагу всіх, хто носить респіратори з клапанами видиху. Вони захищають тільки вас, але вони не виконують функцію захисної маски, оскільки клапан видиху він дозволяє досить швидко і якісно однонаправленим потоком виділятися великій кількості повітряного потоку, який може містити збудника інфекційної хвороби. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі 050 210 08 98, номер нашої студії. Дзвоніть та ставте свої запитання нашим гостям або діліться своїми думками. Далі будемо говорити про те, як за умов жорсткого карантину зберігати спокій та не піддаватись паніці. Про це поговоримо з психологиною Світланою Соловей. Вона вже зараз з нами на зв'язку. Пані Світлано, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Світлано, от дивіться, у Києві, за даними Міністерства охорони здоров'я, наразі 160 випадків захворювання на коронавірус, а ви саме в Києві зараз перебуваєте. На Донеччині таких випадків 7, а на Луганщині 3. Як от в цей час не піддаватись паніці і подолати можливий страх, якщо такий, звісно, є? Ну, страх і паніка завжди може з'являтися у людей в таких випадках, так, тому що ми втрачаємо контроль над ситуацією, так? І безсилля, яке виникає, воно може дуже посилюватися і захоплювати нас, людей, в цілому. Тому перше, що потрібно, це мати достовірні джерела інформації, які ми читаємо, так, обмежувати їх в кількості, щоб це не було постійний перегляд тільки стрічки новин, так, і дотримуватися тих норм і тих правил, які рекомендують нам МОЗ і наш уряд, так. Це самоізоляція, максимально берегти себе і своїх близьких. Це буде допомагати. Пані Світлано, у нас є дзвінок нашого телеглядача або радіослухача. Доброго вечора. Дякуємо за те, що долучаєтесь до нашого ефіру. Представтесь, будь ласка, хто ви, звідки, і ставте своє запитання наші гості. Добрий вечір. Я з Луганської області, город Сєвєродонецьк. Два дні Олександр. У мене такий вопрос. Почему лес считается местом там, где нельзя во время карантина находиться? Лес – это открытая местность. Коронавирус, насколько мне известно, держится в воздухе 2-3 минуты. Вот. Люди, находящиеся в лесу на отдыхе, они сидят отдельно группами. 4 человека, 2 человека, ну кто как. И они находятся на довольно-таки не близком расстоянии друг от друга. Так вот у меня возникает вопрос, почему лес считается таким местом, куда нельзя ходить? И президент Зеленский сказал, что шашлыки нам могут вылезти боком. Подякували за те, що зателефонували нам. Пані Світлано, ну, звісно, не ваша компетенція, скоріш за все, тим не менш, прошу прокоментувати.
Ну, я як лікар можу сказати, що якщо хтось із тих людей, які перебувають на там тих же шашликах, чхнуть на дерево, то на цьому дереві вірус може деякий час знаходитися. Якщо хтось там з ним проконтактує, то в принципі шанси заразитися тим вірусом також є, так? Але не потрібно піддаватися паніці, тому що заразитися вірусом може кожен. Є різні нюанси стосовно того, як ми будемо переносити цю хворобу, да? Більш молодші люди переносять її легше, а старші покоління переносять її важче і можуть бути летальні випадки. Тому потрібно враховувати і це також, так? І до якої категорії людей відноситеся ви, і наскільки потрібно, ну, все ж таки берегти себе в тих чи інших умовах. Ну от дійсно, уряд планує запровадити більш жорсткі заходи безпеки на період карантину до 24 квітня. Можуть заборонити відвідувати парки, сквери і спортивні майданчики, наприклад. Як тоді проводити час із користю? Чи є у вас якісь поради для батьків, наприклад? Тому що зазвичай на ігрових майданчиках можемо побачити їхніх дітей. Ну, взагалі карантин – це час, коли можна приділити більше уваги собі і своїм близьким. Для того він, ну, дуже сприятливий. Так? Якщо у вас є якийсь ваш творчий потенціал, можливо, щось те, що ви планували зробити, але не зробили до цього часу, так? То карантин – це якраз той час, коли ви можете це реалізувати, всі свої творчі потенціали. Можливо, прочитати якісь книги, які ви давно хотіли, або подивитися якісь фільми, або зайнятися якоюсь улюбленою справою. Це все можна реалізувати. Якщо у вас є діти шкільного віку там, чи дошкільного віку, ну, чи взагалі, да, то ви можете приділяти їм більше часу. Тому що, як відомо, да, коли ми працюємо по 8 годин на добу, то на свою дитину ми приділяємо 5, 10, максимум 15 хвилин спілкування. А діти, вони дуже потребують спілкування. Тому це якраз час можна використовувати з користю для того, щоб зблизитися з ними. Якщо у вас ще немає дітей, але є партнер, то ви точно можете прояснити якісь свої стосунки з цією людиною, зрозуміти, як вам взагалі живеться разом. Так? Це також буде, ну, в цей час можна використовувати з користю. Пані Світлано, ми сьогодні відстежували соцмережі протягом дня, і у соцмережах люди діляться своїми страхами, пов'язаними із карантином. І ось що вони пишуть. Катерина Білоброва дописує, ми помремо не від вірусу, а від голоду. Ельміра Соловйова, в свою чергу, їй відповідає, лякає питання, за що купувати продукти і платити комуналку? Не нараховується лише пеня, але борг буде рости. Світлана Шубачкіна пише «Жах, за що жити?» – знак питання. Ольга Білоброва, а у мене чоловік працює, їздить у відрядженнях до найближчих міст, а я вдома з двома дітьми і не знаю, що гірше – залишитись без грошей або заразитись. Але якщо заразитися, то все одно грошей не вистачить вилікуватись, та ще й загроза життю. Без вихід. І Тетяна Мельникова дописує «Хочу вижити, хвороба – це страшно і не треба скиглити, треба триматись, до чого довела демократія італійців?» – знак запитання. І одночасно з тим, пані Світлано, одночасно з тим опублікували сьогодні соцопитування компанії InfoSapiens, яке проводили у період з 25 до 29 березня, і 60% опитаних зазнали фінансової втрати. От з точки зору психології, як людям можна пережити сьогодні втрату роботи або, можливо, погіршення свого фінансового стану? На психологічному рівні втрата роботи переживається так само, як і втрата функції якоїсь своєї, да? Тому переживати це досить важко і потрібно враховувати кожну людину індивідуально. Комусь потрібно буде звернутися за кваліфікованою допомогою для того, щоб достатньо добре пережити цю втрату. Да? Комусь достатньо буде просто прикласти більше зусиль для того, щоб змінити свій вид діяльності, наприклад, або пристосуватися по-іншому працювати. Тому що на сьогоднішній день багато людей перейшли на онлайн роботу, так, і багато роботодавців почали вводити саме онлайн, так, можливість онлайн працювати. Це по-новому, так, але це може бути і прогресом. Тому потрібно до цього відноситися більш позитивніше, так. Якщо, звичайно, ситуація така, коли не вистачає там коштів у людини, да, то потрібно і це враховувати, і потрібно шукати інші джерела, які можуть забезпечувати фінансово, так, можливо, там звертатися до своїх рідних, родичів, тому що ця криза вона буде, да, але вона буде якийсь період часу, потім все одно зміниться. Так буде не завжди, і про це потрібно пам'ятати, це перше. Да? Тому що ми всі живі люди, і ми всі живемо, і, ну, життя перш за все в будь-якому випадку має бути.
Дякую, пані Світлано, за те, що приєдналась до нашого ефіру. Світлана Соловей, психологиня, була з нами на зв'язку. З нею обговорювали, як же не піддаватись паніці в умовах карантину, і що ж робити можна в цей час. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Це номер нашої студії. Дзвоніть та ставте свої запитання нашим гостям або діліться своїми думками. Також своїми думками можете ділитись на нашій фейсбук-сторінці телеканал UA Донбас. Там можете також дивитись всі сюжети, які виходять протягом нашого дня. Нагадаю, що станом на ранок сьогоднішнього дня, за даними Центру громадського здоров'я, в Україні 804 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 20 летальних, 13 пацієнтів одужали. На Донеччині наразі 7 підтверджених випадків захворювання на коронавірус і у Луганській області 3 випадки. Між іншим, вчора ми обговорювали тему, в якій намагалась розібратися, чи запрацюють ринки у Донецькій області. Її можна подивитись на нашій YouTube-сторінці «Суспільне Донбас». І в Краматорську ринки не почнуть працювати, а у Бахмуті також не почнуть працювати. З тої інформації, яку ми маємо станом на сьогодні, лише у Слов'янську ринки запрацюють, їх буде 2, але їх відкриття планується не раніше 7-го. квітня. Що ж, продовжуємо нашу розмову, поговоримо про те, як в умовах карантину працює церква та здійснює обряди. Про це будемо говорити з Преосвященним Афанасієм, єпископом Луганським і Старобільським. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от попереду на нас чекає таке свято, як Великодень. Чи є вже розуміння, що буде відбуватись в цей день? Які будуть церковні обряди проходити в цей день? От тому що зараз карантин, а уряд планує посилити карантинні заходи. Ну, кожен архієрей, кожна парафія зі свого боку робить все можливе для того, щоб перш за все виконувати карантинні заходи. І ці карантинні заходи, перш за все, пов'язані з тим, щоб, звичайно, люди почували себе під час богослужіння захищеними. Тому відносно Пасхи я в себе в Луганській єпархії буду давати розпорядження при можливості служити богослужіння на вулиці. Як це роблять? Розграфити, там, скажімо, для людей місця, де вони можуть стояти, з розрахунку там 2 метри чи 1,5 метри, щоб було один від одного, і таким чином проводити богослужіння пасхальні. А що ви скажете з приводу того, що от люди в цей день зазвичай їдуть на кладовище? Чи якось ви рекомендуватимете це робити? Чи, можливо, якось цей день можна відзначити вдома, наприклад, чи там поруч з церквою? Ну, тобто не їхати на кладовище. Взагалі на кладовище їздять не в день Пасхи, а в вівторок через тиждень на так звану Радоницю. Ось тоді починається поминання померлих. Але Господь Бог чує молитви кожного там, де він перебуває. І неважливо, де ми молимося за наших померлих. Головне, щоб була молитва. А ось ці всякі поминання, скажімо, як привикли на Східній Україні робити, випити чарчину горілки, з'їсти, закусити і таким чином пом'янути, як люди вважають, це неправильно є. Пом'янути – це помолитися. А молитву Господь Бог чує де завгодно. Хоч вдома, хоч в крамі, хоч в будь-якому іншому місці. А ви на своїй фейсбук-сторінці опублікували розпорядження, в ньому написано «Обмежити присутність на богослужінні вірних до 10 осіб і по можливості проводити для парафіян трансляцію онлайн-богослужінь». Як на такі заходи відреагували ваші віряни, чи ходять вони зараз до церкви? В мене віряни самоорганізувалися і ходять до храму таким чином, щоб під час богослужіння не було більше 10 осіб. Тобто телефонують між собою, домовляються, хто на цю неділю, хто на наступну неділю приходить до богослужіння. Крім цього, у всіх храмах, де в нас наша церква проводить богослужіння, проводяться захисні антисептичні роботи, тобто обробляються ікони, обробляються руки,
священнослужителі постійно антисептиками обробляють руки, і ми змінили формат святого причастя і формат святої сповіді. Тобто ми не причащаємо з однієї чаші, а причащаємо людей, як на літургії апостола Якова. Тобто частички даємо людям в руки і слідкуємо за те, щоб вони зразу спожили. Ось тому люди себе відчувають, по крайній мірі, в мене в кафедральному соборі захищеними і не переживають з приводу того, що можна заразитися. Тим більше розуміють, я пояснював декілька тижнів, що відчуваєте прояви будь-якої хвороби, треба бути вдома. І люди це виконують і сприйняли це все, ці всі застереження і настанови мої і церковного керівництва нашого з Києва, ну, не з радістю, але з порозумінням. Дякую. Дякую, Преосвященний Афанасій, за те, що долучились до нашої розмови. Преосвященний Афанасій, єпископ Луганський, Старобільський, був з нами на зв'язку. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Любіть людей та думайте головою. Побачимось вже завтра о 19:20. До зустрічі.